Близько 500 людей зібралися під стінами обласної державної адміністрації. Вимагають від влади й обленерго скоротити графіки відключень світла або ж їх прибрати взагалі. Серед них жителька Шевченківського району міста Людмила Таранова. Каже, її будинок залишається без світла по 13-14 годин на добу. Ми не проти відключення, ми проти хамського графіка. Чому? От написано 22, а включить, а не включають 12. У нас все кисне, у нас все пропадає. Люди не можуть пойти в магазин і купити. В магазинах то же саме, розумієте? Учасниця мітингу Ірина Будай каже, їхня багатоповерхівка не газифікована, тож всі користуються електроенергією. Для таких будинків, говорить жінка, мають скоротити години відключень. Ми постійно сидимо без світла по 7 годин, іноді по 8 годин. У нас немає змоги покормити наших дітей. У нас в будинку дуже багато дітей, і сидіти без світла, таке собі, на бутербродах довго не протягнеш. Жителька села Біленьке, що у Запорізькому районі, Наталія Щербакова каже, через відключення світла в їхньому населеному пункті немає питної води. Кожного в дворі або колодязь, або скважина. Немає світла, немає води геть зовсім. Тварини починають дохнути вже, тому що немає води. Ну, сільська рада там видає раз на тиждень чи раз на два тижні, вже точно не скажу, там по 10 літрів. Що таке для села 10 літрів води? Це нічого. Частина учасників мітингу перекрила центральний проспект міста, аби до них вийшли представники влади. Влада не хоче вийти нам, якось об'яснити нам ситуацію дальнішу, що нам далі ж нас чекає. Нема сил, по 17 годин нема світла. За дві години до людей вийшов заступник голови обласної державної адміністрації Руслан Мовчан. Що ви були нерви, доведено до доручення про те, що люди не можуть залишатися такий час без електроенергії. Це є відповідне доручення. Зараз вживаються заходи щодо збільшення енергопостачання для нашої прифронтової області. Чому? І передбачено, що протягом 20 днів буде максимально поступово постачання електроенергії більше, часи відключення стануть менші. У нас дійсно цього тижня фактично цілу добу ми були змушені вимикати одночасно по 4 черги. Це не наша ініціатива, не наша фантазія. Це були розпорядження НЕК «Укренерго». Перша причина була – це зростання енергоспоживання через аномальну спеку. Друга – за повідомленням «Укренерго» мало місце пошкодження електрообладнання. Сподіваємося, що наразі вже і проблеми з електрообладнанням ці усунуті. Ну і погода трохи пом'якішала, сприяє. Сподіваємося, що надалі не буде в нас потреби вдаватися до таких жорстких обмежень. Дар'я Пасічник, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.